Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – обережна дифтерія. Центр громадського здоров'я України на своїй сторінці у Фейсбук підтвердив випадок дифтерії у 9-річного хлопчика в Києві. Вчора на брифінгу директор центру Володимир Курпіта розповів про 4 хворих на дифтерію в Ужгороді. Чим небезпечне захворювання на дифтерію і як убезпечити себе і своїх близьких від дифтерії, розповість наша сьогоднішня гостя. В студії головна експертка із загальної практики сімейної медицини Управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Ольга Присяжнюк. Ольга, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую вам за запрошення. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Наші колеги з ЮЯ Закарпаття відстежують ситуацію, що склалась в Ужгороді після появи хворих на дифтерію. Пропоную їх відеоматеріал. До цих 2 днів, скажімо, сьогодні, вчора, у нас в основному вакцинувалися діточки. А зараз дуже багато бажаючих серед дорослих, котрі приходять, просять, записуються і вакцинують. За останні 2 дні ми вакцинували близько 20 чоловік. Дорослого населення, так. Сьогодні щеплення від дифтерії зробили в Ужгороді понад 500 людей, повідомила керівниця Ужгородського міського центру первинної санітарної допомоги Тетяна Козак. За її словами, зазвичай в обласному центрі вакцинувалося проти цієї недуги приблизно 450 людей у місяць. Медичний пункт у навчальному корпусі Ужгородського національного університету. Тут студентам роблять щеплення від дифтерії. Леонід Коваленко навчається на 3-му курсі стоматологічного факультету. Прийшов провакцинуватися одразу після повідомлення з ректорату. Все добре. Чувствую себе найкращим образом, так сказати. Треба вакцинуватися, щоб бути завжди захищеним від епідемії любих захворювань. Нам сказали, що потрібно зробити цю вакцинацію вчора. Дуже добре, безболісно, всі дуже привітні. Була хороша атмосфера, я взагалі не переживала і не турбувалася. Тобто все класно, оперативно, швидко. За словами лікарки загальної практики сімейної медицини Мар'яни Моланич, протягом години у медпункті вакцинують близько 30 студентів та викладачів з різних факультетів УЖНУ. Дана вакцина є хороша, ми вже зробили не тільки сьогодні, працюємо з нею вже останні декілька тижнів. Проводилося, наприклад, вчора зробили 1000 вже вакцин, ви вже майже знаєте про це. Ускладнень немає, реакцій немає. Якщо температура піднімається до 38, це є норма, це виробляється імунітет, так і має бути. Ми працюємо в прямому ефірі. Обережна дифтерія – така наша сьогоднішня тема. Ольга Присяжнюк в студії. Будь ласка, Ольга, чим небезпечне захворювання на дифтерію? Я хочу вам всім нагадати, що дифтерія – це гостре інфекційне захворювання. Тому деякі за це забувають, що воно передається повітряно-крапленим шляхом, можливо бути і через контакт. І воно, це захворювання, чим і воно страшне безпосередньо для людей? Тим, що воно розвивається буквально миттєво, за години, може давати ускладнення. А саме, іде ураження нирки, ураження печінки, ураження серця, ураження нервової системи. І за рахунок цього розвивається, йде, може бути набряк м'яких тканин або горла, або підшкірної жирової там клітковина шия. І наступає параліч дихальної мускулатури. І дитина, вона може просто-напросто задихнутися за лічені години і померти від цього, не говорячи вже про інші можливі ускладнення, які розвиваються. І це захворювання, воно вакцинокероване. Тобто це те захворювання, яке можна попередити за рахунок специфічної профілактики, чим є і вакцинація. Найчастіше цим захворюванням можна захворіти від хворої людини або від носія. І воно проявляється тим, що спочатку йде як звичайна або ангіна, або звичайне вірусне простудне захворювання. І людина перші 2 доби може на це навіть і не звернути увагу. Ольга, щодо носіїв. До речі, як повідомив на вчорашньому брифінгу директор Центру громадського здоров'я України Володимир Курпіта, станом на 24 жовтня в Ужгороді 15 госпіталізованих, з яких 4 хворі на дифтерію, інші – носії. Чим відрізняються хворі від носіїв?
Хворі відрізняються від носіїв тим, що у хворих виражена клініка і у хворих є прояви. І ми ж беремо звідти мазочки, посіємо їх, беремо кров, визначаємо. І ось, якщо повністю визначається із матеріалу, який беремо безпосередньо, наприклад, з порожнини рота, з мигдалин, де, звичайно, воно відбувається, зараження – це перше джерело, як або, якщо і плюс позитивний результат в крові, тоді ми говоримо, що це у нас хвора людина. Якщо є підвищений імунітет, колись перехворіла в легкій формі, тобто ця людина у нас залишається носієм цієї бактерії, якби на все життя, але вона може бути не заразною для інших, якщо, але результат, позитивний результат в крові сигналізує нам про те, що колись у неї був контакт, або вона була перехворівша. У цьому є, якби, мала така невелика різниця між тим, що хто хворий, а хто носій. У носія не завжди будуть симптоми хвороби. А носій представляє загрозу для того, що від нього можна заразитися? Він представляє загрозу, що від нього можна заразитися, якщо з ним контактує людина, у якої ослаблений імунітет, яка не вакцинована, тоді при контакті з ним можуть бути прояви хвороби з'являтися. Володимир Курпіта повідомив, що у 2018 році по Україні було зареєстровано випадки захворювання на дифтерію, 2 випадки захворювання на дифтерію у Хмельницькій та Луганській областях. А в 2018 році було зареєстровано 10 випадків захворювання на дифтерію по країні. Будь ласка, Ольга, а в Миколаївській області коли останнього разу був випадок захворювання на дифтерію? Протягом останніх років у нас не було. Ну, слава Богу. Так. Хоч щось є приємне і позитивне. Так. Перший, хто захворів в Ужгороді на дифтерію – студент-іноземець. В Миколаєві теж вчаться студенти з-за кордону. Чи повинні вони бути щепленими? І як це перевіряється? І вони повинні бути щеплені, у них є медичні медсестри, у них є кабінети, куди вони можуть звертатися. І де їх, коли вони поступають на навчання, вони ж всі подають медичну довідку, де йде огляд різних спеціалістів, вузьких спеціалістів, є відомості про їхнє щеплення, відомості про їх рентгенологічне обстеження. Тому, якщо якісь виникають питання, їх обов'язково щеплюють. Тобто в кожному вищому навчальному закладі є медичні кабінети? Медичний працівник, медична сестра, яка повинна це контролювати. В деяких навіть можуть бути присутні лікарі. Також під час брифінгу повідомлялось, що в Ужгороді випадків захворювання на дифтерію не було з 2011 року. Скажіть, будь ласка, чи може ця інфекція зберігатися в природних умовах, чи захворіти можна лише від людини-носія? В природних умовах вона зберігається десь до 15 діб. Захворіти можна лише, по суті, від хворої людини або від носія, повітряно-крапленим шляхом. Про першого, хто минулого тижня захворів в Ужгороді, Володимир Курпіта сказав, що той не виїжджав за кордон протягом останніх півроку. Чи могла бути інфекція, наприклад, доставлена в листі або посилці? Ну, це можливо, хоча маленький є процент ймовірності, оскільки все рівно ця інфекція передається контактним шляхом, можливо. Але ж ми не повинні забувати про те, що Закарпаття – особливий край, і там є висока міграція населення. І цей студент міг просто проконтактувати з тими, які є носіями цього захворювання. Володимир Курпіта сказав на брифінгу, що всього по Україні станом на 1 жовтня було 4 508 000 доз вакцин від дифтерії для дорослих з терміном придатності до 2021 року. Скільки з них вакцин на Миколаївщині? На Миколаївщині в нас достатній кількості є вакцин. В середньому кожні центри первинної медико-санітарної допомоги, де проводиться безпосередньо вакцинація дорослого і дитячого населення, в середньому десь 1500 доз вакцин вони отримують що раз в 2 тижні, тому достатньої кількості. А чи достатня в нашій області протидифтеритної сироватки? З сивороткою питання, звісно, у нас стоїть складніше, тому що на даний момент в області її у нас немає. Вона знаходиться в Києві.
А чи варто миколаївцям вживати профілактичні заходи і які саме? Профілактичними заходами буде це, і якщо ви хто бачите, що у вас є певні прояви, з'явились вірусні захворювання, то я рекомендую вам це ізоляція, перш за все, від інших, звернутися, проконсультуватися з лікарем, адже завдяки тому, що населення уклало декларацію, вони мають завжди можливість проспілкуватися і зі своїм лікарем і з'ясувати, чи це початок, можливо, якогось складного інфекційного захворювання, чи це банальна ангіна, чи банальний, назвам це вірусне захворювання. І крім того, дотримуватися санітарно-гігієнічного режиму. Елементарно, десь якісь руки, помити руки ми забуваємо, після транспорту, після контакту менше бувати в людних місцях і, звичайно, специфічну профілактику, тобто вакцинацію, яка дає надійний захист нам від цього захворювання. І не тільки від дифтерії, адже це комплексна вакцина. І вона дає захист і від дифтерії, і від правця, який не є менше ж, він так само є тим захворюванням, який може призводити до летального наслідку. Тому ми рекомендуємо такі методи. А які перші ознаки хвороби? Першими ознаками, на що обов'язково потрібно звернути увагу, це коли з'являється різке підвищення температури тіла до 39, до 40. З'являється біль при ковтанні, біль в горлі, коли з'являється загальна слабкість, з'являється ломота. Ось, і може наростати так само інші ознаки різної інтоксикації, тобто головна біль, вялість. І це те, що і з'являються на другу добу, з'являються плівки, специфічні, характерні плівки в порожнині рота на мигдаликах, і з'являється специфічний запах. Ну, це ж, в принципі, і ознаки банального грипу? Банального грипу. Відрізняє лише те, що тут йде високий підйом зразу температури і характерний біль при ковтанні. Тому що, як нам розповідали і нас навчали інфекціоністи, адже епідемія дифтерії в 90-х роках була, вона була і на Миколаївщині, і на даний момент працюють ті лікарі-інфекціоністи, які проводять з нами сімейними лікарями заняття, які були безпосередніми учасниками тої дифтерії. І вони націлюють нас на те, що той специфічний біль при ковтанні, який є при дифтерії, при інших не буде. Але тут цим і плюс йде набряк в ділянці шиї. Тобто, навіть при звичайній ангіні він не настільки. Там і крім того, обов'язково оці плівки на лід, які з'являються, це теж диференційна ознака. Тому що при ангіні ці плівки, якщо ми пробуємо, вони легко знімаються. А при дифтерії, якщо є наліт, він легко не знімається, і його можна лише зняти так, якби що залишаються прямо знаки крові, признаки крові, що на самому мигдалику. І людина відчуває різку біль, коли знімається ця плівка. Тому це теж деякі такі симптоми, які націлюють безпосередньо лікаря. І якщо в нас є завжди принцип, якщо у людини ангіна, оглядає лор-лікар, щоб спробувати, в нього є апаратура відповідна, спробувати подивитися і взяти маски. Завжди береться маски. Ольга, скажіть, будь ласка, взагалі щеплення від дифтерії робиться в дитинстві чи лише в дорослому віці? Ми забуваємо, що це щеплення проводиться не лише в дитячому віці, але й в дорослому. Що старше 16 років, кожні 10 років дорослі повинні також щеплюватися. Якщо в них є певні думки, певні позиції щодо щеплення, вони принципово є, що вони не хочуть щеплюватися, але вони повинні пам'ятати, що в них є близькі, в них є малеча, заради якої потрібно щеплюватися. Адже те, що їх щепили в дитинстві, в них є мінімальний імунітет. Але зустрівши контакт
бувши в контакті з хворою людиною або з носієм, ми приходимо додому і через повітряно-крапельним шляхом ми можемо заразити своїх оточуючих. І ми забуваємо про те, що є частина населення, яким по медичним показам взагалі протипоказані вакцинація. І тому ми повинні подбати не лише про себе, але про наших друзів, про наших колег і про нашу сім'ю. Вакцинуватися. А скажіть, будь ласка, щеплення від дифтерії можна зробити безкоштовно? Так, абсолютно безкоштовно. І щеплення ці роблять в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Тобто в тих, як ми раніше їх називали, звичайні поліклініки. Повертаючись до тих, кому не можна робити щеплення від дифтерії, що їм робити? Адже вони знаходяться у небезпеці? Ті люди, яким робити щеплення не можна, так, вони знаходяться в групі ризику. Але якщо буде колективний імунітет, тобто 95% населення цього буде щеплювально, це і дитяче, і доросле населення, цього буде достатньо, щоб оті люди, яким по медичним показам протипоказано робити вакцинацію, вони будуть захищені. Тому що у них дуже ймовірний ризик зустріти десь носій цього захворювання в навколишньому середовищі або серед людей дуже маленький. А чи можливо припустити таке, що на Миколаївщині саме 95% жителів будуть щепленими? Ми намагаємося, ми пропускаємо, адже ми оптимісти. А скільки вже людей зробили щеплення? Я хочу вам сказати, що з 17-го року, з лютого місяця, в нас активно почала надходити в місто Миколаїв, Миколаївська область, вакцина. І активно почали щеплювати і організоване населення, тобто і неорганізоване. Організоване, тобто це дитячі садочки, це школи, їхні працівники, дітки, крім того, медичні працівники, крім того, це працівники освіти. І 17, 18, 19 рік, в 19 році в нас активно ми проводили вакцинацію, і особливо такої групи декретованої, вона називається декретована група населення, це були і військовослужбовці до 1500 населення, адже ви всі знаєте специфіку нашої Миколаївської області, серед те, що в нас знаходиться одна із баз полігонів, де ми проходять навчання наші військові служби, і теж відбувається сильна міграція. Тому протягом останніх 2 років були вжиті досить такі суттєві заходи для попередження інфікування. І саме населення, воно забуває за те, дорослі забувають за те, вони забули за те, що потрібно їм також щеплюватися. І що кожні 10 років до 80 років, будь ласка, всі повинні щеплюватися. А скажіть, будь ласка, чи можна водночас вакцинуватись від дифтерії та інших інфекційних захворювань? Так, одночасно можна вакцинувати від дифтерії і інших захворювань. Існує така практика, і це допускається, в інструкціях це прописано, що можливо робити, ну, то, що комбінована вакцина дифтерія, правець в одну руку, так, а в іншу руку робити кір, паротит і краснуха. І зачастую ми так і виконуємо, і робимо одночасно, формуємо імунітет і від дифтерії, і від кору. Вакцинуватись може лише та людина, яка склала декларацію, так? Це питання цікаве, і я хочу подякувати, що ви його задали, тому що на даний момент, 18-19 рік, вакцинувалися, так як ці вакцини вони входять в перелік обов'язкових вакцинацій згідно календаря щеплень, і ці вакцини потрапляли до нас згідно централізованих поставок і розподілу на місцях, то як існує думка серед представників, наших партнерів, адже ми всі уклали, первинка вся уклала договори із Національною службою, то в подальшому на 20-й рік ми повинні планувати лише на те населення, яке уклало декларацію. Адже сама вакцинація як послуга, безкоштовна послуга, вона входить в гарантований пакет державою, для які укладають, тобто декларацію, яка укладається між лікарем
та пацієнту. Тому в 2019 році абсолютно всі безкоштовно можуть щеплюватися, тому що ми йшов розрахунок на червоний список, тобто приписне населення по статистиці, яке є, і враховувалися міграції по деклараціям. З 2020 року вже буде чисто дивитися по деклараціям, хто, скільки, яка потреба вакцині. Тобто, якщо людина не склала декларацію, вона взагалі для системи не існує? Ну, для системи вона не існує. А якщо вона захворіла? Якщо вона захворіла, тоді їй, звичайно, невідкладна екстрена медична допомога безкоштовно їй надається. Ольга, щодо протидифтеритної сироватки, де її закупають, хто виробники і яка з них краще? Вона одна єдина і вона закупається централізовано. Тобто поставки йдуть спочатку на Київ, а далі потім, уже як шушу, вона розповсюджується по регіонам. Але так як згідно статистики, останні роки було всього-навсього до 10 випадків могло бути дифтерії протягом року на території України, тому якби потреба в самій сироватці, вона була відпала. Тому зараз, звичайно, після того, що у нас була яка ситуація з кором, всі очікували, що така буде ситуація з дифтерією, адже загальний процент вакцинації серед населення залишається низьким, тому поставки і потреба була подана, і поставки ми всі очікуємо на регіони вже, тому що сама сироватка вже в місті Києві в відповідних базах спецмедпостачання знаходиться. А хто виробник цієї сироватки? От, вона хорошого, нормальної якості. А якщо можна конкретніше, хто? Вітчизняний виробник чи закордонний? Закордонний. Закордонним. Скажіть, будь ласка, чи існують якісь медичні протипокази і чи має право людина відмовитись від вакцинації? Так, хочу наголосити, що все-таки вакцинація, вона, це питання залишається актуальним. Чому для нас всіх? І чому, можливо, такий ще низький відсоток вакцинованих людей? Адже це ми отримуємо обов'язково згоду людини на проведення цієї маніпуляції. Якщо людина не дає свої згоди, якщо батьки не погоджуються на те, щоб вакцинувалися їхні діти, протиправно, без їхньої згоди, ніхто зробити це не може. Бувають лише екстрені випадки, коли складається консиліум, якщо там є джерело, є спалах, і потрібно максимально швидко ліквідувати його в даному, наприклад, закритому там типі, закритому закладі, наприклад, там дитячий садочок, або можливо там специфічні, ви знаєте, є у нас будинки, де перебувають людини з певними індивідуальностями, то тоді в таких випадках там дозволяється. В інших випадках обов'язково повинна бути на це згода безпосередньо самої людини, якщо на вакцинацію. І хочу наголосити на те, що є такі стани, при яких вакцинація не допускається. Це і якщо є людина хвора на якусь гостру вірусну інфекцію, тобто в неї температура більше 38, або якщо в людини онкологія, вона знаходиться зараз на хіміотерапії, або якщо людина недавно було переливання компонентів крові, або переливання різних там плазми там протягом 6 місяців. Тобто є такі моменти. А туберкульоз там, якщо був недавно перенесений. Але в згоді, коли йде консультація лікаря і пацієнта, коли вирішується питання, потрібно чи не потрібно, і що саме потрібно від якого саме захворювання потрібно вакцинувати цю людину в даний момент, заповнюється медична маленька така анкетка, де також є питання, на які відповідає медичний працівник разом із пацієнтом. Скажіть, будь ласка, Ольга, як людині, зараз нас слухають глядачі, дивляться, і виникає питання, як звичайної людині зробити щеплення, куди їй звертатись, будь ласка.
Поетапно. Якщо людина захотіла щепитися, вона може звернутися в будь-який центр первинної медико-санітарної допомоги. У нас в центрах зачастую наявні чергові кабінети, тобто де працюють лікарі з 8 до 8 або з іншого графіку роботи, наявний лікар, медична сестра, які можуть проконсультувати, можуть подивитися, і якщо потрібно людині щепитися, то вони і можуть зробити, провести цю процедуру. І хочу наголосити на тому, що це абсолютно безкоштовно, якщо це вакцинація від дифтерії кору. Зараз актуальна вакцинація від грипу, то хочу зразу відповісти на таке питання, що вона необхідна, вона потрібна, вона так само формує захист нас, вона так само, адже ви пам'ятаєте і знаєте, що періодично епідемії бувають, і там бувають так само дуже складні ускладнення, які можуть закінчуватися летально, тобто смертю, але оскільки вакцинація від грипу не входить в основний обов'язковий пакет щеплення, календар щеплення, там всього-навсього їх 10, тому люди повинні придбавати цю вакцину за власні кошти. Або, якщо це організовані колективи, то всі керівники, які себе дбають про свій колектив, про нормальний і психологічний, і медичний стан свого колективу, вони закупляють і вакцинують. Тобто щеплення можуть захистити наших людей від інфекційних захворювань? Так. Крім того, що є іменно такі захворювання, які керуються і захищаються безпосередньо вакциною. Ольга, спасибі, що ви сьогодні були у нас в студії. Ви пропонуєте, щоб люди зробили все ж таки щеплення. І на цьому наша програма завершена. Ольга Присяжнюк була в студії. А якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день.